Близько 9 тисяч споживачів, які не сплачують за газ, отримали попередження про відключення від газопостачання. Вони заборгували постачальнику ТОВ «Сумигазбуд» майже 20 мільйонів гривень. Після отримання попередження споживач має 3 дні на сплату боргу або ж повинен звернутися до найближчого відділення компанії-постачальника та укласти договір реструктуризації. Інакше абонент ризикує залишитися без газу. Але відключення не звільняє споживачів від обов'язку погасити за борговість. У випадку, коли домогосподарства ігноруватимуть будь-які попередження, борги стягуватимуть у судовому порядку. Лише за цей рік постачальник передав до суду більше 1800 справ на загальну суму 11 мільйонів гривень. У компанії наголошують, сплачувати за спожите блакитне паливо потрібно не пізніше 25 числа кожного місяця.